16-та година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Володимир Зеленський розпускає Верховну Раду 8-го скликання. Про це новообраний президент заявив під час промови після інавгурації. Він звернувся до депутатів і запропонував їм залишити свої робочі місця для нових облич. Під час промови Зеленський процитував екс-президента Америки Рональда Рейгана. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори. Крім цього, президент України Володимир Зеленський заявив про першочергові завдання і звільнив голів правоохоронних органів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. На виконання цих дій Володимир Зеленський дав 2 місяці. Додам, у відставку вже подали голова СБУ та міністр оборони. І наживо переглянути церемонію інавгурації біля Верховної Ради зібралися кілька сотень людей. Після промови новообраного президента кореспонденти 7-го каналу мали змогу поспілкуватися з людьми та дізнатися їхні думки щодо виступу гаранта. Впечатлення дуже і дуже хороше. А тепер залишається, щоб він ще ці обіцяння і виконав. Мені дуже сподобалась промова. Я рахую, якщо такі самі будуть дії, як промова була, то це буде дійсно шанс. В нашій Україні, молодій Україні, нужен новий президент і молодий президент. І дійсно, річ його була просто сумасшедша, дійсно. От сльози наворачувалися на глаза, він говорив всю правду. Його рішучість сподобалась, в принципі. Рішучість, я надіюсь, що він відповідає за свої слова і буде нести відповідальність за них. Нагадаю, згідно з графіком, який напередодні отримав 7-й канал від команди «Зе», до 17:00 в Зеленського відбуваються двосторонні зустрічі з головами іноземних делегацій в адміністрації президента України. А от о 17:00 має відбутися брифінг прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Наша знімальна група теж буде там і розкаже вам всі подробиці. Масштабний сув стався в районі 411-ї батареї. Обвалилася ділянка схилу 60 метрів завдовжки і 20 завширшки. Розташовані нижче дачі дивом не постраждали. За словами місцевих, напередодні суву вантажівки однієї з будівельних компаній привозили на схил ґрунт. А вже ввечері земля почала обвалюватися. Наразі люди бояться залишатися у своїх будинках. За їхніми словами, якщо підуть дощі, схил знову почне рухатися. Зазначу, покращити ситуацію можуть лише берегоукріплювальні роботи. Проте звернення до чиновників поки залишаються без відповіді. Починаю з понедільника активно машина за машиною насипалась і трамбувалась. Вечером почалось 7-го, коли вже уїхали останні машини зі склону, почався дуже сильний хруст і звук, як при горінні трави. Вот. І по чуть-чуть почав сползати склон.
Гімн, патріотичні кричалки і національне вбрання на будь-який смак. В Одесі відбувся 12-й мегамарш у вишиванках. Учасники акції згадали жертв геноциду кримсько-татарського народу та полонених Росією військовослужбовців. Пройшлися центром міста та розтягнули на Потьомкінських сходах прапори України та Криму. Як усе відбувалося, бачила Яна Торенко. Цей мегамарш у вишиванках розпочали не так, як завжди, із хвилини мовчання. Одесити вшанували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу, а продовжили акцію на підтримку полонених Росією моряків. Ви не забудьте, ми на вас чекаємо. Роман прийшов на мегамарш разом із донькою. Чоловік півтора року захищав Україну на сході. Для нього вишиванка – це не просто одяг, а символ єднання українського народу. Надзвичайно приємно бачити багато усміхнених людей, багато людей в тренді, багато людей в вишиванках, які підтримують національні символи, національні кольори. Це духовне піднесення. А ось Людмила обрала для свята незвичайну вишиванку. Її вбрання вишите білим по білому. Саме таке поєднання приносить добробут і жіноче щастя. Я недавно приїхала тільки зі Штатів і там представляла Україну. І коли я стояла в вишиванці, трішки була інша. І коли підходили, питали, що для вас вишиванка, вас броня. Я казала, що це ми, це наша єдність в тому, що ми вишиванка. Це наш генетичний код. Хтось так казав, це дійсно так є. До маршу долучилися іноземці та українська діаспора. Одеса дає мені вишків, розумієте, що Україна – це не тільки Західня Україна, вже не тільки Тернопіль, вже не тільки Івано-Франківськ, але Україна є набагато ширша, набагато різноманітна. Завершили цьогорічний мегамарш на Потьомкінських сходах. Там одесити розтягнули прапори України і Криму. Ми хочемо ще раз вкотре сказати, що Крим – це Україна, кримсько-татарський народ, ми і українці – це один народ. Їхній біль – це наш біль, і ми їх підтримуємо, і дуже сподіваємося, що скоро Крим знову до нас повернеться. Наступний мегамарш у вишиванках відбудеться 23 травня – у День Героїв України. Яна Туренко, Ігор Казанжий, 7 канал. А от міська і обласна влада не можуть знайти спільну мову. У Державній архітектурно-будівельній інспекції в Одеській області не реагують на запити мерії. Про це заявили сьогодні на апаратній нараді. Мовляв, на контакт зовсім не йдуть, а от неправомірні перевірки проводять. Водночас нереальні проблеми та запити не звертають уваги, заявив Олександр Авдєєв. Департамент з 1.10 ухиляється від виконання обов'язків Держбуднагляду. Ми це бачимо з екрану. З 1 жовтня різко ухудшилась взаємодія з департаментом. Одразу після засідання голова міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю на своїй сторінці у Фейсбук написав, цитую, причини невиконання обов'язків ДАБІ в Одеській області встановить спеціальна комісія, яка зараз проводить комплексну перевірку за моєю скаргою. Адже мене турбує не лише як чиновника ця ситуація, а й як одесита. Кінець цитати. Євромістечко розгорнули в Одесі на честь Днів Європи. Святкування розпочали з підняття прапора ЄС над мерією. Далі діти в різних національних костюмах станцювали танок єдності. Віртуальний туризм країнами Євросоюзу продовжили на Приморському бульварі. Там вперше облаштували 3D-фотозони з національними локаціями. А біля пам'ятника Дюку продегустували святковий торт у формі кінострічки, який присвятили Дням Європи та 100-річчю Одеської кіностудії. Сьогодні Одеса дійсно дуже широко показує, що це найєвропейський город України. Сьогодні в нашому прекрасному, наприклад, нашому прекрасному Приморському бульварі розвернувся Єврогородок, який ми виконали в форматі 3D-зон. Вперше ми ніколи такого проєкту не робили. Все, звісно, починається з відкритої двері в сонячний город, який построїв
і создав Михайло Рєва. В місії працюють експерти 11 країн Європейського Союзу. Сьогодні тут вони розказують та показують, що таке єдність ЄС. Сьогодні ми святкуємо Дні Європи. Місія працює, аби показати солідарність та спільність інтересів. Нагадаю, Дні Європи для вшанування спільних цінностей націй континенту в Україні відзначають з 2003 року. Супермен, величезний кит, черепашки-ніндзя, ведмежата Тедді, птахи та безліч персонажів з мультфільмів. А ще святкові концерти, майстер-класи, фудкорт та кемпінг. Як проходив третій міжнародний фестиваль повітряних зміїв та чим розважали гостей організатори? Дивіться далі у сюжеті Надії Бондаренко. Я зараз знаходжусь у селищі Трихати, що в 30 кілометрах від Миколаєва. Вже третій рік поспіль тут проводять міжнародні змагання з повітряних зміїв. Кайт-фестиваль вже традиційно розпочинають всеукраїнських змагань учнівської молоді. До нас з'їхалось близько 15 команд з різних куточків України, школярів, які навчаються у гуртках науково-технічної творчості. А за ними вже безпосередньо професіонали-кайтери, які приїхали до нас із Азії, із Європи. Організатори кажуть, цього року поставили не на кількість країн-учасниць, яких зібралось 11, а на розміри кайтів. Вони тут одні з найбільших у світі. Окрім повітряних зміїв, на території площею понад 3 гектари розмістили кемпінг, фудкорт, корти, сцену для виступу гуртів, зони для майстер-класів та ярмарок. Маленька салонка, 92 гривни. Тарілочка? Так. Ну, 150. Соти у нас 100 гривень кілограм. Дешевле, ніж на ринку, виходить, ціна у нас. Мед. Пол-літрова баночка, приблизно 40-50 гривень. Ті, хто хотів не тільки споглядати, а власноруч запустити повітряного змія, могли придбати його на фестивалі. А скільки стоїть? Який іменно? Вот этот вот сколько? Это 170 гривень. Люди X. Так, тебе Мікі собираємо, да? А этот почем? Этот 100. Ти вже вмієш змій запускати? Или первый раз будешь запускать? Первый раз. Угу. Никогда не поздно стать настоящим покорителем Пятого океана. Вот первый раз на фестивале? Ну, в этот раз да, но семья уже ездила в том году. И вы сами запускали змею? Ну, в детстве, да. Сейчас будем вспоминать. Майстер-класи запуску кайта для початківців проводили безкоштовно. Ну, щоб запустити воздушний змій, потрібно відійти проти вітру. Відходьте, відходьте проти вітру. Розкладаємо змій. Ні, все, натягніть. І все. Все, зараз вітер пішов, зараз підніме. Фестиваль стає дедалі популярнішим. Якщо торік він зібрав близько 30 тисяч відвідувачів, то цього року за три дні побувало понад 50 тисяч гостей. Надія Бондаренко, Анастасія Крячко, 7 канал. Зняти власний сюжет, випробувати сили у стрільбі з лука та взяти участь в археологічних розкопках. Цими вихідними у Зеленому театрі провели одразу декілька десятків заходів, присвячених лише дітям. Малечу познайомили з різними професіями, навчили малювати, робити аплікації, ходити по канату та стріляти з лука. Ну, в принципі, найтяжче – це натягувати стрілу на лук. Також малюки разом із дорослими могли пострибати на батуті і взяти участь у благодійних акціях. Команда організації «Корпорація монстрів» збирала гроші на безкоштовні обіди для пенсіонерів. Якщо чоловік купує футболку, то гроші йдуть дитину з приюту, тобто купується точно така ж футболка і віддається цьому дитину. Также идет сбор денег для благотворительного фонда «Корпорация монстров» и для «Добрый обед».
І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18 годині. Не перемикайтесь, інформації багато і буде цікаво. А далі ефір 7 каналу продовжує лайв-студія. Я передаю слово своїм колегам. Євгене, Аню, вітаю, вам слово.